Готуй сани влітку. У Вінниці для прибирання вулиць та доріг уже готують спецтехніку і протиожеледні матеріали. Наразі для боротьби із ожеледицею у міста є 5 тисяч тонн відсіву. Ще 1500 тонн технічної солі мають докупити. Використовуватимуть і залишки з попереднього року. Всього для роботи взимку мають 90 одиниць спецтехніки. Машини пройшли техогляд, тож все буде готово вчасно.